Ось три головні культурні події, що відбулися 25 вересня 2023 року в США. День національної доньки цей день відзначається в США, Канаді і Великобританії. Це свято призначене для вшанування і визнання унікального внеску доньок у сім'ї та суспільства. День національного коміксу цей день відзначається для вшанування історії та впливу коміксів як одного з найбільш унікальних американських мистецтв. Реліз Чаша Богів богів-2» Рик Риордан Автор серії книг Перси Джексон оголосив про реліз нової книги Чаша Богів на свою честь день народження Лей Джефріс, яка втілює найкращі якості Анна Бетчейс.